В ефірі вітаю Єгора Чернєва, заступника голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Єгоре, вітаю. Доброго дня, пане Вадиме. Пане Єгоре, почнімо з закону про мобілізацію. Ще цього тижня він був внесений, а коли він потрапить на розгляд профільного комітету, де ви один з очільників? Є надія, що це трапиться вже десь наступного тижня, з понеділка? Я думаю, що так. І в нас є такі плани розглянути цей законопроект наступного тижня. Запросити на засідання комітету представників Міністерства оборони, які є авторами цього законопроекту, тому що там є все одно питання навіть до цієї версії законопроекту. А які у вас, наприклад, питання? Ну, десь щось прибрали все ж таки з тієї попередньої версії. Ми ж надали список пропозицій, що на наш погляд, на погляд комітету, є прийнятним, що є неприйнятним. Дякуємо, що там послухали про те, що не потрібно мобілізувати людей з інвалідністю третьої групи, але прибрали, наприклад, пункт щодо тих, хто займається доглядом за військовозобов'язання, які займаються доглядом за людьми з інвалідністю. Зараз багато запитів від таких людей, тому що дійсно, якщо людина, яка опікується, піде до армії, немає ким буде, хто буде доглядати. Тобто такі питання ще залишаються. Знову ж таки, прибрали повістки в електронною поштою, але додали повістки тепер в електронному кабінеті. Чисто технічно ми хочемо почути від Міністерства оборони, як це буде виглядати, тому що, ну, я думаю, що не всі все одно люди можуть чи мають доступи і до інтернету, і смартфони. Ну, тобто, як це практично буде виглядати. Таких питань багато. Є питання до того, чи потрібно якийсь примус для тих, хто виїхав. Ну, мається на увазі, що щодо там позбавлення права отримувати консульські послуги, якщо людина не стала на облік за кордоном. Чесно кажучи, хочете почути позицію Міністерства закордонних справ, чи перше впораються консульські наші відділи з такими завданнями, а по-друге, чи дійсно це дасть якісь результати, і чи дійсно люди через це повернуться, а не навпаки, ми їх втратимо назавжди. І ось таких питань, в принципі, вистачає, хоча з іншого боку, це дійсно більш уже кращий варіант законопроекту, ніж той, який був, і з цим можна вже працювати. Угу. Ну, а технологічно можете, пане Ігоре, розповісти, як тепер виглядатиме оцей шлях законопроєкту і скільки вам потрібно, як комітетові, часу, щоб почати виносити його у сесійну залу, бодай для першого читання? Я думаю, що комітету зараз не дуже багато часу буде потрібно, тому що ми, в принципі, з першою редакцією детально ознайомилися. Зараз ми пройдемося по тому, що було змінено в порівнянні з першою редакцією. Я сподіваюся, що там за одне-два засідання ми пройдемо ці питання. А далі вже будемо приймати рішення, що рекомендувати сесійній залі, або приймати його в першому читанні, або, можливо, ми, якщо будуть альтернативні, доопрацювати його спочатку в комітеті, зробити комітетський законопроект, а потім виносити до сесійної зали. Подивимося. Я думаю, що на цьому тижні якраз таки комітет цей законопроект пройде. Тобто саме комітет, бо я бачив сьогодні, що вже нардеп Мазураш подав альтернативний законопроєкт щодо мобілізації. Вам щось про це відомо? Я не спілкувався з нардепом Мазурашу. Тільки сьогодні з'явилася інформація, от буквально кілька годин тому. І його версії не бачив. Тобто ви... Але це право кожного депутата подати альтернативний до того, що існує. Ось якраз на це є, якщо не помиляюся, 7 днів на подачу таких. Ну, 14 днів це зазвичай, може бути скорочений термін. Тобто буде час для того, щоб отримати ці альтернативні, подивитися на них. Це те, про що я кажу, щоб зробити на базі комітету доопрацьований комітетський, враховуючи ті пропозиції, які були
надані в альтернативний законопроект. І це один з варіантів, як можна працювати над таким законопроектом. Але я думаю, що все ж таки спочатку буде другий варіант, і винесений спочатку він на перше читання, а потім правками вже буде доопрацьовуватися до другого читання. Хоча я тут це ж визначає Верховна Рада в залі. Ну так, тут складно зараз щось прогнозувати, але дякую за це окреслене коло можливостей. Поки що парламентський комітет буде розбиратися з плюсами, мінусами і підводними каменями у цьому законопроєкті. Але коли про підводні камені, то їх значно більше в наступному питанні, яке я хотів з вами обговорити, це допомога американського Конгресу, тому що там справа знову заглохла. Ще буквально позавчора виглядало на те, що ми виходимо на рівну дорогу, але вчора з'явилася інформація про те, що спікер Палати представників каже, що бачить сенс розділяти окремо допомогу Ізраїлю, це близько 17 мільярдів доларів, і окремо допомогу Україні і Тайваню, якось це все робити розбивкою, і це знову віддаляє нас від голосування. Поясніть, будь ласка, на вашу думку, пане Ігоре, що відбувається зараз в Конгресі з голосуванням за допомогу Україні? Ну, по-перше, спочатку цей пакет, в якому поки що все є, і Тайвань, і Ізраїль, і Україна, і кордон, має пройти Сенат. І зараз все ще йдуть перемовини щодо питання кордону, щодо міграційної політики. Нібито сигнали надходять, що домовилися. Знову ж таки, домовилися для Сенату, але ви бачили певні закиди спікера Конгресу про те, що якщо він правильно розуміє, про що домовилося, то це точно не пройде Конгрес. Тобто тут кожен тягне покривало на себе і намагається гратися в політику, в внутрішню політику напередодні виборів, не тільки виборів президента, а й виборів в Конгрес. І кожен розуміє, що від цього буде залежати їхня підтримка на місцях. Знову ж таки підкреслюю, що це питання виключно внутрішнє і виключно щодо міграційної політики. Республіканцям важливо, щоб ця міграційна політика була посилена і менше мігрантів вони отримали, демократи навпаки залишаються на своїх позиціях, щоб вона залишалася м'якою. Зараз дійсно лунають такі пропозиції, щоб розділити, виокремити Україну і Ізраїль з цього пакету. Це більш важливіше, скажімо так, для республіканців, які точно просто хочуть потопити питання міграційної політики та кордону. Демократи поки що на це не погоджуються, тому що розуміють, що окремо кордон та міграційна політика не пройдуть жодним чином. Тому ми знову ж таки залишаємося поки що заручниками внутрішньої політики Сполучених Штатів. А ми якось можемо повпливати? Тобто, яка зараз, на вашу думку, найрозумніша була б позиція України в цьому питанні? Що ми можемо робити? Ми, власне, доводимо своїми діями на полі бою, що ми не збираємося здаватися і шукаємо альтернативні шляхи, як забезпечити Україну озброєнням, зокрема, посилюючи нашу підтримку з Європейським Союзом. Європейський Союз, в свою чергу, розуміючи проблематику всередині Сполучених Штатів, також намагається адвокувати наше питання там. Тобто ми робимо і зі свого боку, і доносимо, намагаємося доносити через медіа Сполучених Штатів, що це критична вже ситуація стає на полі бою у нас через нестачу снарядів, і що це не тільки наша війна, це війна, в якій програє, якщо ми програємо, то програє весь західний світ, Сполучені Штати, і це буде означати, що в принципі Сполучені Штати втратять свій вплив в Європі, тому що саме зараз вони є якраз таки тією парасолькою безпеки, за яку тримається Європа. Якщо вона не буде доведена, що дійсно Сполучені Штати є такою парасолькою, є таким гарантом безпеки, то я думаю, що їх вплив значно зменшиться і посилиться, на жаль, вплив Російської Федерації. Не тільки через військову компоненту. Ну, пане Євгоре, тобто, поклавши руку на серце, ми можемо сказати, що Україна розуміє, що якщо, не дай Боже, ми впадемо, то посипеться далі і Європа.
Тепер ми вже бачимо, що Європа теж починає це розуміти, принаймні публічні заяви військових Балтійських країн, військових Фінляндії, Великої Британії, Румунії підтверджують, що так починає це розуміння доходити і, відповідно, від військових буде передане політикам. Але чи розуміють цю небезпеку в Сполучених Штатах, які далеко за океаном, у яких пік виборчої кампанії, і вони собі можуть дозволити робити політику? Це розуміють точно в Білому домі, це точно розуміють в Пентагоні, це, на жаль, мабуть, не дуже розуміють самі політики і, мабуть, Трамп, але також не беруся за це говорити, тому що ми розуміємо, що одна справа – це передвиборча полеміка, чи передвиборчі якісь обіцянки чи вислови, інша справа – це все ж таки управління країною. Байден прямо достатньо говорить про те, що тут, якщо Україна програє, то програє весь західний світ. Вони це якраз таки розуміють. Але знову ж таки, вони є заручниками внутрішньої політики, там, де зав'язано багато чого і на майбутні вибори президента, які вже цього року мають статися. Ну, Україна має негативний досвід з виборами президента Сполучених Штатів. У нас є запобіжники, щоб не повторити цей негативний досвід, коли ставили на одних, виграли інші, і ми тоді втратили двопартійну підтримку, яку зараз знову маємо. Ну, ми і говоримо про те, що ми працюємо з обидвома таборами, із республіканцями і з демократами. І ви бачили, що президент Зеленський запрошував також і пана Трампа до України, і наші двері відкриті. Ми готові там говорити, співпрацювати. Більш того, ми розуміємо, що якраз таки за часів Трампа і республіканців ми отримали першу зброю в цій війні. Тому ми якраз таки не робимо ставку на якусь одну політичну силу. Ми дуже вдячні двопартійній, великій двопартійній підтримці. Ми все ще зберігаємо реально більшість і в Конгресі, і в Сенаті щодо питання України. Це, мабуть, що одне з небагатьох питань, яке об'єднує дійсно і республіканців, і демократів, і абсолютну більшість і тих, і інших. Дякую, пане Ігоре, за час, який ви нам приділили, і що поділилися інформацією своїми думками. Ігор Чернєв, заступник голови парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, був гостем ефіру. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.